Так, друзья, всем привет. Значит, дивиться. Ну, Санька, подожди. Осталась у нас шальовка. Ну, 100 на 30 наша, то, что мы брали на кровать. И получается, цієї шальовки у нас хватило. Столик мы хотели сделать. У меня цех, ну, типа комната, цех такий обвалочный или мясный. Я потом покажу, мы туда робимо столик. Там уже один такий есть. И еще материал остался у нас на... Сейчас я покажу. На кровать еще на одну. Кровать сделали, дуже довольны, но вам не показали. А это сынок, каже, тоже хочу такую кровать, и мы ему на днях сделаем. Закажем два бруса, куму Вадосу он привезе, 100 на 50, и шальовка есть, и доробим. Да, Сань? А цей сделали мы 2 метра. Тоже весь шальовка, единственное, что ножки мы сделали, и брус нашли старый, розпиляли его вдоль, и таким образом, а ну, Сань, переверни его, как он с той стороны покажем. Внутри? Ну да. Он снутри вот так. Тоже шальовка распущена пополам по 5 сантиметров. И, ну, чисто как укрепляющий, чтобы если нагрузка будет здорова на стол, то вот так. Хотели раскосы тут еще сделать. Ну, он там в углу стоятиме, то есть особо на него нагрузка, там лотки, ящики, мясо положить. А так... А вообще, кто себе будет делать, то кидайте маленькие раскоски, такие косиночки. И также побелили той сарай маленький. Будем завтра делать отъем. Ну, тоже снимем ролик. Короче, вот так. И сейчас занимаемся зачисткой. Почистим, не будем пока ничем скрывать. Скорее всего, мы потом просто линолеумом сверху сделаем и все. Вот так, и, вот так точно сделаем, как мы тут сделали. Вот. Обычный линолеум. Гвоздиками. И очень удобно вытирать вообще четко. Если тут кладешь мясо, сало, очень удобно. Протер, отлично. А это мы хотим убрать сейчас этот холодильник. Тоже в ту комнату. В мясное отделение. И продолжим тоже цей же столик туда до конца. И у меня еще такой линолеум остался. Это старый советский линолеум еще тех времен. Крепкий. И тоже сюда хватит. Ну а на той стол получается, что надо будет чи купить, чи найти старый. И тоже обить. Это получается цей и там еще один, чтобы они одинаковые были. И вот же мы тоже такого типа, как той, ну той из новой шальовки, а це из старого, грубо говоря, таке, як типа поддон розібрали і теж так само зробили, і ножки, і теж розпустили якийсь брус. І теж столик хороший, оббили його лінолеум, красота. Теж так для розділки, якщо треба на будущее. Коротше, отакі от у нас діла. Погодка хороша, шепче, сонечко, все прекрасно. И все отлично. И на столик хватает, получается, чтобы зачистить одного круга этого лепесткового. Мы сначала весь брус отдельно позачищали, потом боковую шальовку, и потом уже скрутили столешницу, верхнюю крышку, и ее сейчас зачистим и уберем. Сейчас я вам... Ну, а там у нас, получается, комната, где мой гараж. И рядом комната, а то там мясное отделение. Ну, я потом покажу, мы там будем складывать что-то. Это же я туда холодильник, потому что уже начинается жара. Сейчас начнутся мухи, жарища, то есть мясо, сало остывать не будет уже. И муха летает, поэтому мы туда перебазируемся, и холодильник хочется и туда. И будет так. Также мы сделали себе крючки с сашком, такие, как у Андрея, для мяса. Вот такие. Дуже удобно, подцепив раз, раз. Ну, короче, попробовали сами. Раз, два, три. И дальше. Ну, так трошки получается, я потом покажу, как получается. Благодаря
Андрею, ото дивився, як він робить, і це, і щось заповнив, і потихоньку повторяємо і так робимо. Насчет каналізації в сараї, ми вже викачували раз, я купив фекальний насос і ним викачав, ну одна вода, що тут, викачав і все, він, коротше, канашка пуста. Все стікає, все чітко сюди, проблем ніяких нема, то і все красота. Ото таке, таким ми займаємося, щоб сказати щось грандіозне і щось нове, ну нема такого. Все по-старому. Также спрашивали, где Борька и Аська. Ось Аська. Жива, здорова. Вон Борька. Сховалися в теньку. І сплять. Понаїдалися. То куча битого бетону, це з цього сарая. Демонтаж як був, то ми оттуда виносили. Кудись його використовую. Ну і також той вагон я вже показував в прошлому ролику. Ним займаємося. Коротше, таке. Що там іще вам показати, розказати? Багато чого, ну не все зразу. Також оцей сарай газоблочний я вирішив пустити під всякі хахарюшки. Ну таке, що не потрібно там, не знаю, всякі там вон, ліса, мішки, металу багато ми надемонтували із сараю, що розбирали. Це ж я вагон буду внутрі ним обшивати. Ну такого. І отут чисто сарай буде тепер під хахарюшки, бо ніде все ставити, нема де там мішки положити, там ті ж сковородки, бензокосу, бензопили, немає де. А так тут буде. Я тут теж якби хотів спочатку зробити щільовий пол, викопати оцей весь бетон, підняти, углубитися, пліти якраз би хорошо б трьохметрові лягли. А потім подумав, не треба мені. Тут мені треба і обичний сарай для. Ну, для таких вещей, ось як тут, його нікуди, навіть ті ж самі колеса, зимні, літні, сюди положити, там іще щось, то є дуже удобно. Треба порозбирати ці перегородки, вони вже не потрібні, і буде отак. Ну, а цей сарай ми готовимо, то вже покажу. А так ось такі діла, отак виходить у нас столик. Тобто, кому треба столик, там для розділки, ще для чогось. Для дома взагалі супер варіант. Із шальовки, простий, недорогий. Кстати, кровать я сьогодні заходив, дивився, так як ми зробили двохспальню, 7 з чимось тисяч гривень. 7 з копійками. Поэтому лучше самому зробити. І ми зараз як убираємо когось на м'ясо, зразу буржуйку затопив, там вода кипить, ну, якщо треба помити, там, чи що, щоб кип'яток розвів, помив, сполоснув, отлично. Тобто, каструлька то, що треба. Ну, так і є. Санька у нас. Уже айфона в нього немає. Сьогодні купив він другий беушний, естельку. Ну, вроді би нічого, вечором подивиться, що як. Ото так. Він ще його не знав, цей новий телефон, що в нього 5 появився. А там завтра може скаже, такий, не такий. Йому тяжело угодити. Той телефон не такий, той не такий. Сашко, це ж Санька, ми козирьочка так гнули, самі робили, взагалі класняче вийшли. Зараз дощ, не дощ, і витягує. Ми, коротше, їх два рази переробляли. Спочатку самі шляпки оці іменно двоскатні були чуть ниже. Воно там внутрі дуже здоровий об'єм, ну, для продува вітра. Ну, внутрі була душегубка. І ото ми потім опять залізли, підняли їх вище на 15 см. Воно не скаже, що вони підняті на 15, бо скати, а так на 15. Там, ну, зараз отлично, циркулює отлично. З цієї сторони вікна я закрив, ну, щоб сонце туди не попадало. А з тієї сторони зараз будемо робити і приоткриємо вікна, і буде отлично. Також ми на кар'єрчик зробили каліточку собі.
щоб не то ми шифер ставили, а зараз каліточка відкрив, тачки взяв, що треба, поїхав. Коротше, так. Що, обмітай, Санька? Так, отлично, да. Оце ж Юльки попався такий хазяїн, хазяйковитий, як Сашко. І щіточкою вміє робити, і наждачкою терти, і все. Та чим він тільки не вміє робити? Ну, тож. Не, хороший, Сань, да? Отлично. Пойде. Так, отлично. Дивились сьогодні, скільки взагалі ціни такі сумасшні. Кровать, я ж кажу, більше 7 тисяч, да? Да. Кровать. А ми будемо робити ще одну спальню. Ну, потім вже її покажемо там, дозакажемо. Коротше, такі, друзі, діла. А цим ми займаємося. Саня каже, кому треба кровати, столики, обращайтесь. Він здере недорого. Все, всім пока і пальчики вверх. Чао!